Повернулись живими. Сумські прикордонники приїхали додому. Службу несли на Луганщині. Яку саме територію обороняли, інформація з обмеженим доступом. Більше говорили про те, як потрапляли під кулі. Із квітами та занепокоєними обличчями батьки, дружини, діти не бачили рідних більше місяця. Спасибо, що він приїхав. Дуже сумувала, ви знаєте. А що зробиш, коли побачиш? Каже, поцілую. Поцілую. Військові ж поводять себе більш стримано, але приховати радість від повернення мало кому вдається. Хочу обняти свою маму, папу, так само свою дівчинку, щоб вони поняли, що я не зря, допустим, в деяких, скажімо так, обстоятельствах побував. І просто мені радість, да і все, що я вдома. Останні настанови від командира і дорога до близьких відкрита. Тепер ці 27 вояк і їхні сім'ї мають трохи часу. Будують плани на відпочинок, сподіваються на мирне життя. Ну, віддихати будемо. Сина буде нас питати. Віддихати будемо. Дуже скучив. Гулять. Дар'я Марченко, Микола Миколаєнко. На часі новини.